Львівський державний університет безпеки життєдіяльності вже понад 17 років здійснює фахову підготовку майбутніх психологів за трьома різними напрямками. Якими саме? Ходімо, покажу. Психології та соціального захисту. Перша освітня програма «Практична психологія» спрямована на підготовку психологів цивільного профілю, які можуть працювати в закладах освіти, соціальних службах, бізнес-структурах. Студенти засвоюють методи ефективної комунікації, опановують техніки комп'ютерної діагностики, ознайомлюються з особливостями роботи з дітьми та підлітками під час практики у закладах освіти та дитячих будинках. Друга освітня програма – екстремальна та кризова психологія. Готує майбутніх психологів для ризиконебезпечних професій, основне завдання яких – це здійснювати психологічний супровід фахівців та стабілізувати постраждалих в станах гострої кризи. На тренінгових заняттях у психолого-тренувальному центрі курсанти відпрацьовують навички безпечної поведінки у надзвичайних ситуаціях. На навчальному полігоні опановують техніки ефективної групової взаємодії та навчаються надавати екстрену психологічну допомогу під час надзвичайних ситуацій. В університеті також функціонує кабінет психологічного розвантаження та реабілітації, де курсанти мають можливість опановувати ефективні методи самодопомоги. Усі теоретичні навики здобувачі вищої освіти вдосконалюють під час професійної практики в територіальних управліннях ДСНС України. А відтак, третя освітня програма «Реабілітаційна психологія» готує психологів, які в подальшому зможуть працювати у реабілітаційних та кризових центрах. Понад 20 досвідчених психологів-практиків та науковців навчають наших студентів та курсантів різноманітним психотерапевтичним напрямкам та технікам, таким як юніанська та тілосно-орієнтована терапія, арт-терапія, травматерапія. Під час практики у реабілітаційних та соціальних центрах студенти також вчаться взаємодіяти та проводити психологічну реабілітацію з різними верствами населення – дітьми, людьми з інвалідністю. Війна поставила важкі виклики перед нашим суспільством. Один із них – яким чином відновлювати та зберегти психічне здоров'я нації. Саме ці питання і мають вирішувати психологи Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Саме таких професіоналів готує Львівський державний університет безпеки життєдіяльності.